Вітаю, мене звуть Ганна Андрієнко, і сьогодні разом зі мною я пропоную вам приготувати грушевий пиріг з мигдальним борошном. Я цей рецепт підгледіла в одному з кулінарних шоу, в якому приймала участь. Він так мені сподобався, що я його приготувала вдома. Всі мої рідні оцінили цей кулінарний шедевр, і тепер я його на замовлення готую дітям постійно. Тож давайте почнемо. Спочатку нам потрібно приготувати пісочне тісто. Для цього візьмемо глибоку ємність, сюди додамо борошно. Нам потрібно 150 грамів. Додамо трошки солі, 50 грамів цукру. Все це вимішуємо. Всі сухі інгредієнти поєднуємо між собою. Тепер додаємо до сухих інгредієнтів вершкове масло. Потрібно 80 грамів. Ось так от. І руками замішуємо пісочне тісто. У крихту з вершкового масла і борошна додаємо одне яйце і знову ретельно все перемішуємо. Тісто має бути м'яким і ліпитися ніби пластилін. У цьому рецепті ми будемо використовувати мигдальне борошно. Всі ми знаємо, наскільки корисним є горіх мигдаль. З нього зараз роблять дуже часто мигдальне молоко, яке вже для багатьох стало замінником коров'ячого, тому що воно не містить ні глютену, ні холестерину і навіть лактози. І є дуже корисним для нашого організму. Ще воно малокалорійне, навіть, здається, менше за калорійністю, ніж соєве молоко. Зазвичай пісочне тісто виглядає як крихта, і ми його поступово вкладаємо у форму. В даному випадку тісто за рахунок того, що ми поклали ціле яйце, воно вийшло еластичним, м'яким. І ми зараз потроху теж його розрівняємо у формі і зробимо тонесенький шар тіста, не більше, ніж пів сантиметри. Беремо роз'ємну форму. Я, як завжди, її вже застелила пергаментом. І тепер розрівнюємо потроху тісто. Тепер нам потрібно відправити це тісто у холодильник на 10-15 хвилин. Ви можете відправити його вже у формі, отак от як я зробити. Або ж спочатку відправити тісто у холодильник, воно трошки застигне, а потім розкатати за допомогою качалки і викласти у форму. Тож тісто відправляємо і будемо займатися грушами. Для початку на вогонь поставимо велику ємність з водою. Тепер у воду додаємо сік лимону. У цій лимонній воді нам треба буде проварити груші буквально 5-7 хвилин. Вони стануть м'якшими, а за рахунок лимонного соку не потемнішають. Вода закипає, а ми будемо очищувати груші. Потрібно нам їх очистити від шкірки і від серединки. Груші використовуйте будь-яких сортів, які подобаються вам. Я завжди беру тверді сорти, тоді вони залишають свою форму під час випікання. Тепер очищені половинки груш відправляємо у воду з лимонним соком, яка у нас уже закипіла. Потім потрібно буде їх дістати та трошки просушити. Поки груші варяться, вже час дістати з холодильника корж та поставити його у духову шафу. Пам'ятайте, що температура має бути 180 градусів, і корж сам по собі там має провести лише 5-7 хвилин, трошки зарум'янитися. Груші проварилися, дістаємо їх. Нам треба, щоб вони трошки охолонули. Обережно виймайте їх, щоб вони не розламалися, залишилися у своїй бездоганній формі. Бачите, за рахунок лимону вони залишаються світлого кольору, не потемнішали. Загалом ми цього і добивалися.
Тепер вони трошки охолонуть, стануть більш сухими, а ми тим часом приготуємо крем. У глибоку ємність додаємо 100 грамів вершкового масла, м'якого, щоб добре збивалося. До нього цукор, 125 грамів потрібно. Масло з цукром нам потрібно взбити до однорідної маси. Вона має стати світлішою і збільшитися у об'ємі. Тепер додаємо яйця. На 100 грамів вершкового масла нам потрібно 2 яйця. І продовжуємо взбивати. Так, готово. Тепер сюди додаємо мигдалеве борошно. Мигдалеве борошно я купую вже готове, але так само ви його можете зробити самостійно у домашніх умовах. Робиться воно дуже легко. Вам потрібно взяти мигдаль, очищений чи неочищений. Найчастіше він продається саме неочищеним. Очистити його дуже просто. Ви заливаєте мигдаль окропом, потім холодною водою, потім знову окропом і знову холодною водою. Таким чином ви бланшуєте мигдаль, і оця от коричнева шкірочка, вона дуже легко сходить. Потім ви мигдаль очищений вже, просушуєте. Можете зробити це у духовій шафі, тоді буде швидше. І потім очищений мигдаль ви подрібнюєте за допомогою кавомолки. Все дуже легко і просто. Тож в домашніх умовах ви можете приготувати дуже корисне і смачне мигдальне борошно. До яєць, масла і цукру додаємо те ж саме мигдалеве борошно і продовжуємо збивати. Дістаємо пропечений корж. Бачите, він вже трошки зарум'янився, цього достатньо. Тепер нам треба, щоб він трошки охолов. Тепер залишилося все це поєднати. Беремо корж і поєднуємо все між собою. Спочатку на корж викладаємо крем. Дуже часто в цей крем додають ром, буквально 20-30 грамів. Але тоді він стає більш ароматним і оригінальним. Беремо готові груші. І з половинок формуємо таку уявну квіточку. Ось так от. У такому вигляді пиріг відправляємо у духову шафу. Нагадую, 180 градусів, десь 15-20 хвилин. Цей грушевий пиріг краще подавати з вершковим кремом. Тож, поки випікається сам пиріг, я пропоную збити трошки вершків з цукровою пудрою. У скляну ємність відправляю 150-200 мл вершків. Вершки потрібно брати мінімум 33% жирності, щоб вони добре збивалися. Якщо жирність буде менше, вони не зіб'ються. Далі додаємо цукрову пудру. Цукрової пудри додавайте за смаком. Тепер це все взбиваємо і будемо подавати до столу разом з пирогом. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Спочатку знімаємо роз'ємну форму. Обережно. Можливо, треба трошки піддіти. Обережно знімаємо. Є! Так, і тепер відріжемо невеличкий шматочок на тарілку. Дуже хочу, щоб ви подивилися, який він у розрізі. Вот.
перекладаємо шматочок на тарілку і поряд трошки вершкового крему. Так от. Прикрасимо все це свіжою м'ятою. І залишилося присипати цукровою пудрою. Зовсім небагато часу знадобилося для того, щоб приготувати такий неймовірно смачний і красивий кулінарний шедевр. Я впевнена, у вас теж вийде. Готуйте, експериментуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Я бажаю вам гарного настрою, смачного і побачимося!